За моєю спиною комунальна аптека номер 78, що на вулиці Руська, 23 у Тернополі. У цьому приміщенні вона діє з 1959 року. Тернополянка Любов Чука скупує ліки у цій аптеці впродовж 3 років. Сьогодні прийшла, аби придбати інсулін для свого чоловіка. За безплатним, по безплатному рецепту, бо мого чоловіка цукровий діабет. І вчора виписала мені лікарка рецепт, а сьогодні вже нема, не получають. Я тільки тут, бо то близько зійшла, бо не можу ходити, зійшла то в центрі і пішла сьогодні, таке як сніг на голову. Навіть такого вчора виписали рецепт, ніхто нічого не знає, сьогодні вже не дають. Економила десь до 300 гривень, бо тому що я получаю, в мене теж купа хвороб, і у чоловіка таке саме. Ну, а тепер не знаю, що. Тернополянка Наталія Горнушкіна купує у цій аптеці ліки від гіпертонії за зниженою ціною. Кожний місяць мені виписують безплатні ліки від гіпертонії, гіпертоніку, а ось зараз нічого не дають. Тут вже небольша доплата була, пару гривнів, не то, що ми платиш, щоб цілу суму. Взяла телефон, міськраду дзвонити, я не знаю. У аптеці номер 78 також виготовляють ліки на замовлення за індивідуальними лікарськими рецептами. Наша аптека постійно займається виготовленням лікарських засобів по індивідуальній рецептурі лікарів. Чим перевага в цьому є, що якщо в загальному випускаються ліки якихось стандартних прописів, то тут лікарі мають можливість індивідуально підбирати до кожної людини необхідний лікарський засіб, необхідні інгредієнти. І цим можна пришвидшувати лікування хвороби, тому що кожна хвороба має свої нюанси. І тому лікарі більш і хворі більш контакту між собою знаходять, тому що вони мають одну можливість більш допомогти. Завідувач аптеки Ольга Жируха показує нам заказний лист виконавчої служби, згідно з яким 8 лютого вони повинні звільнити приміщення. Нас повідомлена виконавча служба листом заказним. Причина того, що не підписання договору, що відбувся конкурс, на якому ми також не були повідомлені в ніякому вигляді. В липні, в яких було прийнято рішення про передачу даної структури в приватну структуру. Прекратили відпуск всіх соціальних проєктів, які ми обслуговуємо. Це урядова програма «Доступні ліки», інсулінозалежні люди, які ми обслуговували все населення міста Тернополя, а також 50-відсоткові лікарські засоби, рецепти поповнені безкоштовному відпуску лікарських засобів. Це обслуговування також учасників бойових дій. Припиняємо відпуск в зв'язку з тим, що нам теж треба розрахуватися з постачальниками, а також налагодити документацію, зробити звітність. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. З цього часу аптека повинна була залишити, звільнити це приміщення, для того, щоб можна було передати його або іншому орендарю, аби використовувати на інші потреби. І оскільки обласна аптека не зробила цього кроку, є рішення господарського суду, яке зобов'язує дану аптеку звільнити приміщення. Оскільки аптека не виконує рішення суду, тому відкрите виконавче провадження на звільнення цього приміщення. Можемо сказати, що на даний момент є новий орендар на це приміщення. У нас є лист офіційний від нього, що ця аптека, вона все-таки буде далі використовуватися, це приміщення буде далі використовуватися під аптеку. І всі працівники, які працюють зараз в обласній аптеці номер 78, можуть прийти до нього і працювати, будуть офіційно в нього працевлаштовані в новій аптеці, яка буде працювати за тією самою адресою. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини.